Сьогодні у ДЮСШ номер 2 розпочався традиційний турнір з плавання, присвячений 76-й річниці перемоги. За нагороди борються 170 плавців. Ми проводимо традиційний турнір, який проходить у нас вже 17 років. Він вважається відкритий городський. В турнірі участвують 6 команд міста Кривого Рога і наші гості із Одеси, Динамо Одеса. На сьогоднішніх запливах вже є переможці. Серед них і відома криворізька плавчиня Ніка Шарафудінова. Дівчина каже, для неї ці змагання є підготовчими перед великими стартами. Ми уїжджаємо 11 числа в Київ. Там в Бравурах буде проходити міжнародний. Ще не мій год, тому будемо дивитися. На найвищі нагороди претендують і наші гості з Одеси. Говорять, що в планах тільки перемагати. Я не так давно приїхавши з чемпіонату України, трошки потренувалися та поїхали до Кривого Рогу на ці змагання. Приїдемо, будемо готуватися, чекати наступний чемпіонат України. Судді відзначають доволі високий рівень турніру і підготовки самих спортсменів. У нас завжди, навіть чемпіонати міста у нас завжди приходять на високому рівні, тому що у нас доволі такі сильні спортсмени, які є чемпіонами, призерами України, входять в состав як збірної області Дніпропетровської області, одна із лідерів на Україні, а також вони є членами збірної команди України. Водні спортивні баталії в другій ДЮСШ триватимуть 2 дні. Антон Долженко, Роман Кравченко. Цей день спорт.